Протест далекобійників. У Миколаєві перевізники влаштували акцію. Близько сотні вантажівок вишикувалися на околиці міста. У такий спосіб перевізники виступали проти порушення своїх прав. Мовляв, останнім часом держава аж надто лобіює інтереси великих компаній. Менші фірми частіше платять великі штрафи за перевищення ваги вантажу і більше страждають від корупції на дорогах. Якщо до їхніх скарг не дослухаються, водії погрожують піти колоною на Київ.